Ось і добігають до завершення новорічно-різдвяні свята. І у домівки більшості тернополян уже встигли завітати колядники, посівальники та щедрувальники. Тому ми вирішили запитати у жителів файного міста, чи пам'ятають, як вони щедрували, колядували та посівали. Відповіді дивіться у сюжеті. Я худе, тому що в мене була така перша вчителька, Марія Петрівна називалася. І я ходив з вертепом по дитячих будинках, по домах престарілих, але був царем тоді іродом. Ще навіть пам'ятаю ті слова. Прийшла новина, родилося дитя, на твоє царівне ім'я похилилося, чи як це, ну забув. Чи відрізняється, на вашу думку, коляди і посівання, щедрування ті, які зараз, від тих, які були раніше, там, наприклад, 5-10 років? Я не знаю. Був в церкві, кожу в катедрі, нормально ніби колядують, а друзі колядують. Ну так ми виховані в Україні, що воно нічого не зміниться, воно не має мінятися. Тому що в мене є дитина, я думаю, доживу до тих років, що будуть внуки. Я не хочу, щоб мінялася коляда, тому що це наші українські традиції і в того ми живемо. Так, пам'ятаю. А які коляди найчастіше співали, якщо коляди? Ой, я не пам'ятаю. Нова радість, здається, щедрий вечір. І все, це все, що я пам'ятаю. А чи відрізняється те, як щедрують, там колядують, посівають зараз від того, як ви це робили в місті? Ні, не дуже. Думаю, що мало чим відрізняється. Я також от, разом з своїми однокласниками от, ходили, от, колядували. От, ну, те, що нас батьки навчили, знаєте, от, ходили по сусідах, до знайомих. От, ну, також, інтересно було. Ну, а це... які найяскравіші там, можливо, ситуації запам'ятали? Чи є такі? Маловірогідно, щоб щось таке запам'яталося. От, але просто це як звичай от, наш рідний український, от, це колядування. От, і видно, воно і повинно далі от, тривати, продовжуватися. Пам'ятаю, було діло. З сусідом постійно ходили. Кожного року. А чи відрізнялися ті колядки і взагалі сам процес від того, як це відбувається зараз? В принципі, так. Цьогоріч, принаймні, то воно було більш цивілізовано в костюмах. Не просто так, як ми в джинсах ходили, а більш так, як має бути, святково. Пам'ятаю, пам'ятаю. Я сам відрізняю, ну, фактично настрій не відрізняється, бо я сам з села, в селі люди завжди були такими християнинами. І іменно це, як би так сказати, йде все з села. І б хотілося, щоб навіть ми більше наблизилися до тих старих коренів. Так, в селі пам'ятаю, так, в селі ми ходили. Цілий вечір ходили, і сіяти ходили від ночі до ранку. Чи відрізнялася тоді коляда і щедрування від того, ну, як так відбувається зараз? Якщо так, то чим? Я навіть не скажу, але чуть-чуть відрізняється. Так. Не знаю, я за собою молодість пам'ятаю інакше, а тут знову інакше.